приїхав оглянути молодого Ройка. Що недалеко в колоді. Зараз буду видиратися, дивитися. Якщо буде мед, може трошки меду візьму. Я сумніваюся. Ну що, погнали наших городських. Короче, якимось чином сюди трошки перелізу. Буду відкривати. Оба-на. Коробка мені не треба. Сюди лізуть оси. Якщо лізе оса, значить нехорошо. Так, трошки димку. Поки хватить. З Богом. Так, по лісу хорошо. Я конопатив. Прополісом дуже залито. Так, шикарно. Сокира впала. Немає вже чим відкрити. Буду пальцями гризти. У мене є цвяхи. Погано, звісно, що сокира впала, але я вже по неї не полізу. У мене є така сотка. Понятно. Це такий ройок собі, невеличкий. А так прополісу залито. Ну, це вони не перші, що тут живуть. Зараз їм добре дам димку. Трошечки отак різану, подивлюся, що в них по меду. А може, навіть і не буду трогати. Просто дам димку, у мене тут полин. Да, не густо. Не густо. По язичка на пам'ять собі візьму. Скину донизу. Такі. Зроблю кілька фотографій. Ну тут не видно меду. Багничку згризли, запрополісували. Вже запаху ніякого немає. Я її ще покрішу, а саму викину для запаху. Мусора немає. Слабенько, звісно. Ось ця міточка, покуди можна брати, далі ні в якому випадку. Але зараз поріжу, подивлюсь. Я його брати не буду, просто поріжу, подивлюсь. Сухостой. Вообще просто погано, конечно, погано. А я надеюсь, в голове там є мед. О, пішов медок. Нормально. Це я лишу їм, вони виберуть. І тут є пару капель, вони виберуть. Будемо надіятися, що вони перезимують, але кормів у них дуже мало. Дуже мало кормів. І оси лізуть, а це поганий знак. Скоріше за все, вони приречені. Да. Зараз покажу. Що знаходиться всередині. Сокира впала, то був вже поганий знак. Ось отак. Отаке всередині гніздо. Це від старих бджіл. Отак виглядає зараз. Такий люток. Покажу, яка довше. Запрополісована. Скільки прополісу? Оце стільки прополісу. Колода ця невеличка, але
сідали руї гарні, мед приносили. Бачу, міль сидить. Короче, я так поняв, вони приречені. Ну, як Бог дасть. Допомогти я нічим не допоможу. Там трошки бачу наприски, я туди далі медок пішов. Може тут в голові туди далі. Вони його запечатали, налили, може виживуть. Ну таке, якби вони построїли хоч поцюди, тоді я точно був впевнений. А так маленько, дуже мало. Руїв насідало багато, але пізно. І толкових дуже мало. Отакі. От